Невдовзі на Тячівщині запрацює новий дошкільний навчальний заклад. У дитячому садочку села Тарасівка вже завершили будівельні роботи та днями отримали сертифікат про прийняття об'єкта в експлуатацію. Тому зараз тут готується до відкриття закладу. Відвідуватимуть сучасний осередок близько 60 дітей. Раніше вони ходили до ДНЗ у Тарасівській загальноосвітній школі, адже садочок у селі не працював майже 30 років. Завдяки амбітній програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» діти будуть виховуватися і розвиватися у якісному та просторому дошкільному навчальному закладі, додають вода.